ласка, просимо до Делайт готелю. Ми урочисто відкриті. Ура! Вітаємо! Це чудово! Ось ваш номер. Частуйтеся напоями. Прошу. Приємного відпочинку. Ну, нудьга. Ой, що за чарівне створіння? Маленька мадмуазель Делайт. Ну, яке диво! Мої пальці! Ще один дурень попався. Чи ви бачили Соніка? Ні, о, це наша дочка. Перепрошую. Вона просто розважається. Не страшно. У вас дуже маленька дитина. Так, ми знаємо. Що ви робите? Ти брешеш. Ось що буває з брехунами. Сюрпризик. Ну і сервіс. Привіт. Чи у вас є номер? Вже є. Щойно звільнився. Одну хвилинку. Ми зараз повернемося. Який милий хлопець, цей містер Делайт. Нам все вдалося. Вони померли. Це не на добро. Без паніки. Я телефоную до поліції. Що? Що там? Чи вдалося? Телефон зламано. Зв'язку немає. Я ж казав, що це поганий знак. Хтось зачинив двері. Ви всі в ліфт. Негайно. А що в нас тут? Перший доказ. Детектив Делайт береться до цієї справи. Отже, вбивця – один із гостей готелю. Друзі, як ви вважаєте, хто зі цього списку гостей убив моїх батьків? Напишіть у коментарях. Я йду до першої підозрюваної. Її номер на 4-му поверсі. Приїхали. Так, хто там? Дивно, нікого. Трясся. Ауч! Обережніше! Отже, що сталося? Це доказ з місця злочину. І що? Це лише келих у пакеті. На келиху твоя шерсть. Це ти отруїла моїх батьків. Я? Ні, ти все неправильно зрозуміла. Я линяю. Бачиш? Непереконливо. Одну хвилинку. Я зараз покажу. Ось, поглянь. Моя шерсть скрізь. Окей. Я знаю, як все було. Я підійшла до містера Делайта. Вітаннячка. Здрастуйте. А я вас одразу помітила. Ви такий яскравий хлопець. Відразу видно. Неординарна особистість. О, дякую. Хулєра. Моя шерсть. Як ніякого. Дуже смачний коктейль. Ваше здоров'я. Ось так і було. Я не вбивала містера Делайта. Ось, я ж казала, глинька. Окей. У мене є сканер брехні. Треба ж таке. Ти кажеш правду. Ну гаразд, ти невинна. Бувай. Ще дещо. Вона пішла? О, моє кохання. А ось це підозріло. Продовжимо наше розслідування. А що це там за крики? Це ти винен. Ні, це все через тебе. Я тут ні до чого. Що? Це ви, вбивці. Ти? Ні, ти. Що? Нарешті ви припинили сваритися. Я знаю, як все було. Привіт, ми хотіли би зняти номер для молодят. О, як це зворушливо. Ось які номери маємо. Економ-клас, стандарт і люкс. Я хочу найрозкішніший номер. І найдорожчий. Ще є президентський номер. Він на вигляд як номер люкс, тільки дорожче. За ці гроші в номері є праска. Що? Чи ви знущаєтесь? Та це грабіж серед білого дня. Не вчіть мене керувати готелем. Ви берете президентський номер. Так, звичайно. Я все оплачу. Ось ваш ключ. Приємного відпочинку. О, дякую. Я завжди мріяла зупинитися в президентському люксі. Ти заженеш мене в борги. Щасливого медового місяця. Не кричи на свою дружину. Ти сам винен. О, я спіймала букет нареченої. Ось і мотив для вбивства. Що ви щодо цього скажете, павуче сімейство? Відповідайте. Годі замовчувати правду. Що?
так, точно. Скотч, ми нікого не вбивали. Ну так, звичайно. А чому ви сварилися? Ми сварилися через праску. Яку праску? Серйозно? Ви пропалили костюм праскою? Фух. Так сталося. Гаразд, я вам повірю. А це ще хто? Я відчиню. Вам лист. Дякую. Це все праска. Отже, ми не винні. А що в листі? Та таки, нічого важливого. Абсолютно нічого. Окей. Бувайте закохані. До зустрічі, крихітку. Фух. Ти! Це все ти! Це підозрілий лист. А ось і ліфт. О, детектив Делайт. Я скористаюся іншим ліфтом. Трястя. Гаразд, поїду в цьому. Щось тут нечисто. Вибачте. Чому вона так хвилюється? Це підозріло. Ага. Порожня ампула від отрути в пакеті для сміття. Що це таке? Відповідай. Ні-ні-ні. Це не моє. Чесне слово. Ну, звісно. Ось як все було. Я приїхала до вас на духовний ритуал чистоти та спокою. Так, звичайно. Подивіться на наші номери. Ходімо, я вас проведу. Що відбувається? Дозволь пройти. Досить плутатися під ногами. Геть звідси. Миттю. Перепрошую, міс Делайт. Я просто виконую свою роботу. Люба, це тобі. Отакої. Дякую, коханий. Які гарні квіти. Гей, ти! Постав мої квіти у вазу. Швидко. Гаразд, ти, міс Делайт. Ти не бачиш, що я зайнята? Хазяйка тиранка. І ти її отруїла. Ні-ні-ні, я як завжди мила підлогу. Раптом відчинилися двері, і у коридор викотилася ця ампула. Я обурилася такому нахабству, але гості – це клієнти. А клієнти завжди мають рацію. Тому я прибрала ампулу в смітник та продовжила прибирання. Я кажу правду. Дійсно, ти не брешеш. Ну, я покажу вам, де це сталося. Ампула була на цьому поверсі. Гей, сміття! Знову? Та що ж таке? Ну, скільки можна? Фух, ми прийшли. Рука була з цього номера. Дякую. Як мені це набридло. Ненавиджу прибирання. Це ти, вбивця. Я знаю всю правду. Ти викинув порожню ампулу від отрути. Що? Ні, я не винен. Я знаю, як все було. Тобі сподобалася моя мама. Привіт, красуне. Ласкаво просимо до нашого готелю. Ти гарніша за будь-які вуса, моя фея. Ну, припини. Отак, ти чарівна. Перепрошую. Ось ваш ключ. І пензлюйте подалі від моєї дружини. Іу. Гей, обережніше. Побачимося, красуне. Бувай, красеню. Бонжур, Люба. Як тобі мої нові вуса? Чи подобаються? Що? В нього теж вуса. Я кохаю тебе в будь-якому вигляді, тож можеш їх зняти. За наше кохання. Ага. Ти ще пошкодуєш про це, містере Делайте. Випий отруту. Вип'ємо за наш готель. Бувай. І ось таким чином ти отруїв моїх батьків. Що? Ні, нісенітниця. Зізнавайся, в іншому разі твої безцінні вуса постраждають. Ні-ні-ні, відпусти. То що, це ти вбивця? Досить, я все розповім. Взагалі я розшукував Соніка. Чи ви не бачили цього хлопця? Сині та в голках. Ні, вибачте, марні люди. Чи ти бачила його? Ні, пробач. Прокляття. А потім я перерізав дріт телефона, щоб ніхто не міг нікому зателефонувати. Справжній злочин – це те, що ніхто не бачив Соніка. Треба ж яка мила штучка. Гаразд, схоже, що ти кажеш правду. Тримай свою праску для вусів. Фух, я все одно знайду тебе. Обіцяю. Цей сканер якийсь зламаний. Чому він показує тільки правду? Та що з ним таке? Що? Це була лише наліпка. Ну що ж, тепер слідство піде по-іншому.
Тиша! Я зібрала всіх вас тут, бо знаю, хто отруїв моїх батьків. Про що вона говорить? Ну, точно не я. Це точно вона. Ми вже дали свідчення. І були виправдані. Ти, іди сюди. Я? Так, це покоївка. Я так і казав. Ганьба. Я в усьому знаюся. Розповідай і не бреши правосуддю. Міс Делайт постійно стругала свої олівці і скрізь залишала ненависну стружку. Гей, покоївко, прибери це сміття. Звичайно, міс Делайт. Так складно скористатися відром для сміття. Знову ця стружка. Скрізь ця стружка. Ні, це нестерпно. Я так надалі не можу. Покоївка, викинь це. Звичайно, міс Делайт. І ось мій терпець урвався. Я підлила йому труту в келихи. Це правда, але все сталося через цю жахливу стружку. Вона справжня винуватиця вбивства. Бачите? Ти сідай на своє місце, вбивця. Гаразд. Оце пристрасті. Кетнеп, ти наступна. Я? Ні. Хай щастить, хижу. Я невинна. Я знаю, що це ти отруїла батьків. Я? Ні. Ви що? Тоді поясни ось це фото. Які пристрасті. Гаразд, я зізнаюся. Я була закохана в містера Делайта. Ми маленько спілкувалися. А міс Делайт це помітила. Це мій чоловік. О, мені вже час. Не чіпляйся до мого чоловіка. Ой, а що таке? Перепрошую. Гей, ти! Звільни територію. Леле, мені вже час. Що це було, любий? Просто світська бесіда. Годі фліртувати з усіма гостями нашого готелю. Помста зі присмаком отрути. Надалі так не роби. Окей? Ну, ми помиримось і вип'ємо за нас. О, моє кохання. Це була фатальна випадковість. Пробач. Я не хотіла його вбивати, тільки його дружину. Сиди на місце. Негайно. Вона завжди викликала підозри. Моє кохання. Ти наступний. Я? Ні, дякую. Так, ти. Виходь. Гаразд, вмовили. Це ти, отруйник і вбивця. Так, то був я. Вони приховували Соніка. Добрий день. Мені потрібний номер. І ось цей хлопець. Чи ви бачили Соніка? Гаразд, зараз подивимося. Люба? Що я бачу? Сонік у цьому готелі. Я тебе кохаю. Вже пішов. Бувай, любий. Так, щодо Соніка? Ні, такого немає. Що? Я знаю, що він у вас. Я сам бачив. Що? Погляньте уважно. І не брешіть мені. Я залишу вам поганий відгук. Шановний, прямуйте у свій номер. Вам уже час. Приємного відпочинку. Ви за це відповісте. Мій пальчик. Так, я розлютився та налив отруту їм у келиху. Але їхній клієнтський сервіс жахливий. Сядь на місце. Окей. Тут виключно вбивці. Ходімо, нам уже час. А, підійдіть сюди. Ми? Точно? Ви також вбивці. Розповідайте, яким чином ви отруїли моїх батьків. Ми? Ні. Ми точно ні до чого. Гаразд. Викличте свідка. Це кур'єр. І він приніс вам підозрілий лист з банку. Що скажете тепер? О, ні. Побачимо, що тут. Космічний борг за банківськими рахунками. Платіть негайно. В першому разі я вас вижену. Гаразд. Я розрахую з кредиткою. Приємного вам відпочинку. Дякую. Це мій найкращий медовий місяць. Ти заженеш нас у борги, Гвен. Немає власників готелю, немає боргу.
все просто. Це все ти винна. Ні, це ти. Я би ніколи. Сядьте на місце. Вдома поговоримо. Отже, ви всі вбивці. Що? Кісі? Хагі? Що тут відбувається? Тут точно була отрута. Як це розуміти? Ох, сон мені наснився. Тобто ви не померли? Померли? Ні. Чого би це? Ні-ні-ні. Ми ніяк не могли заснути. І випили снотворне. Але щойно ми його випили, відразу ж продзеленчав будильник. І довелося спуститися вниз. І ми випадково заснули просто посеред вечірки. А зараз прокинулися. Ось так. Краще не пий з чужого келиха, крихітко. Люба, я незабаром повернуся. Бувай, любий. Ходімо. Привіт, пані. До речі. Так, що вам потрібно? У мене є вакансія спеціально для вас. Що? Охоронна служба? Друзі, поставте вподобайку, щоб мене відпустили. До побачення. Оце цікава пропозиція. Я згодна. Робота моя. Коледж Міс Делайт. Гей, час вийшов. Здавай свій тест. Вже? О, ні. Я нічого не встигаю. Міс Делайт, ось мій тест. Тут все неправильно. Це незадовільно. А ти поганий студент. Ні, будь ласка, дайте мені другий шанс. Пробач. Бувай, я все перескладу. Час. Гаразд. Одну секунду. Ось, тримайте. Незадовільно. Ні, бувай, Піко. Щасливого польоту. А хто тут сидить? Чому тут порожньо? Звіримося зі списком студентів. Спайдермен був, Пікачу був. Залишилось ще троє. Чудово. Вчити нас тільки псувати. Засунь свій синус собі в... Здається, я провалив тест. Велика річ. Від незадовільно жоден не помирав. Так, так, так. О, моя морква. Вічник. Ось ти мені і потрібний. Іди сюди. Допоможіть! Я не склала тест. Ну чому мені знову поставили незадовільно? Дурний тест. Пливи хвилями мого смутку подалі звідси. Бувай! А це що? У, гидота! Воно до мене прилипло. Відчепись! Ой, мій наплічник! Гірше вже не може бути. А це що? Привіт! Хочеш скласти тест невідмінно? Іди до мене. Добренько. Чудово. Що? Привіт, сестричко. Чи маєш що-небудь перекусити? Окей, тримай. Дякую. Дуже смачно. Гаразд, він був десь тут. Ось він. Мій магічний казан. Почнімо. Я виправлю цю нікчемну оцінку. Заклинання для відмінної оцінки. Відмінно з плюсом з'явись, а це незадовільно й вдавись. Ні-ні-ні, ти все робиш неправильно. Дай сюди. Ось те, що треба. Маджентус з Всесвіту з бізнес-класом телепортує. Приїхали. Тепер ти навчатимешся тут. Усім привіт. Ні, випустіть мене. А тут маленький інтер'єрчик. Ласкаво просимо до в'язниці. Ой, тобто до коледжу Міс Делайт. Ура! А хто вигадав ці кайданки? Теж мені здивувала. Будь-який коледж – це в'язниця. Скажи річ. Матінко, як страшно. Та це ж кімната для тортур. І кулери з кров'ю. У мене погане передчуття. За моєю партою скелет. Це погана прикмета. Друзі, напишіть у коментарях, хто це. Чи ви впізнали? Не можу на це дивитися. Отже. О, покажу вам ще дещо. Мої найкращі випускники. Гарлі, Помні, Піка, Банбаниха, Гвен. Велика річ, але сумнівної слави. Вони всі померли. Це моя гордість. Ох, це так зворушливо. Отже, заняття з математики. Хто хоче відповідати біля дошки? Що? Це не для мене.
нудьга! Іди сюди! Яка відповідь? Що? А, 4. Дивись на руку. Рахуй пальці. А, я зрозумів. Рахувати пальці. Отже, відповідь 5. Та я вухатий геній. Ні, влаштовуйся зручніше. Ауч! Що? Що вона задумала? Бідолашний Джакс. Починаємо експрес-курс із квантової фізики. Завантажимо знання в твою систему. Поїхали. Феєричне навчання. А тепер поглиблений рівень знань. О, ні! Не заздрю йому. Привіт, красуне. Я люблю старших дівчат. Сходимо на побачення. Ну все, заняття завершено. Як ти почуваєшся? Отакої, Джакс. Що? І правильна відповідь – 5. Ну як? Браво. Ти вухатий геній. Сідай на місце. Люблю вчитися. А, ні. Так, Кетнеп, ти наступна. Ні, відпустіть мене. Я не хочу. Допоможіть. Я не люблю електрику. Годі, заспокойся. Окей, мовили. Сидіти. Ось так, хороший котик. Молодець. Займемося твоєю математикою. Ти така струнка. Це палео дієта? Гей, Річ! Ти знаєш, що в дієти? Математика – це початкова школа. Полювання та риболовля – ось це дійсно школа життя. Чудово. Мій метод працює. Бери крейду та розв'язуй це рівняння. Ні. О, ось що мені потрібно. Ловлю. Є. О-оу. Що це означає? Вдалий постріл. Леле, пробачи, Джаксе. Указка для викладача. Швидко сідай на своє місце. Тепер ти. Сідай, не пручайся. Велика річ, налякала. Що, не страшно? Збільшимо потужність. Теж ні. Ні. Ще сильніше. Ні. Та як таке можливо? Чи можна мені? Гей, це моє. Максимальна потужність. Отак. Як добре. Ти порушниця всього навчального процесу. Та як ти насмілилась обійти систему? Вискочка, іди на своє місце і подумай про свою поведінку. Фух, педагогіка – це пекельна праця. Мені слід заспокоїтися. Ось так. Чудово. Обережно, отрута. Гей, Кетнеп, бачиш викладачку? В мене є план. Ага, зрозуміла. Що за запах? А, чудово. Гей, Джаксе. Що? Вона заснула. Гаразд, я зрозумів. Ідеально. Підійшов як справжній. Ну, я пішов. Бувайте, дівчата. Куди він? А як же ми? Ауч! Що там іще? Серйозно? Хотів утекти без нас? Гаразд. Отак, дякую. Ну все, ходімо. Що? Серйозно? Оу, як гучно. Надайте це мені. Ова. Фух. Привіт. Ауч. Моя голова. Ауч. Заняття з граматики. Кетнеп, виходь. Ну, кицькицьки. Ну, ми до мене.
Ні, а як щодо котячої м'яти? Отак, тобі подобається. Я знаю, моя втіха. Отже, ще одна маленька деталь. Готово. Моя м'ята. Працюй щоразу. Біжи он туди, птице. Сідай і крути подалі. Я не хочу. Хто-небудь зупиніть мене. Ну як справа з твоїм твором? Будь ласка, я більше не можу. Фух, о ні. Головне не зупинятися. Ну ж, Боріч, пиши гарно. Гей, не шафраюй. Бери ручку. Гаразд, велика річ. Що? Чому її не б'є струмом? Слабачка. Я хочу назад в камеру. Фух, моя бідолашна ручка. Хороша оцінка. Чудово. Я згодна. Окей. Чи смерть? Ні. Ось і каверза. Ось ваші тести. Пишіть уважно. Я напишу свій заповіт. Заповідаю мою улюблену морквину. Тест. О, ні. Це кінець. Ось твій тест. Молодець. Чудово. Ти найкраща студентка. Гаразд. Фух. Час перекусити. Міс Делайт, я закінчила. Невже? Покажи. Це не задов... Що? Всі відповіді правильні. Отак. Ха. Але як? Збій у системі. Ага. Викладачку заглючило. Що? Кнопка ганьби? Натискай на неї. Скоріше. Отак. Зміст Делайт покінчено. Йоху. Гаразд. Ти наступна. Ваша дитина погано вчиться? Ага. Ваша дитина отримує погані оцінки? Ага. Ваша дитина не читає книг та постійно грає на приставці? Ага. У мене є для вас чудове рішення. Міс Делайт. Та тепла батьківської гордості. Ідеальна викладачка з доставленням додому. Так, ми замовляємо Міс Делайт. Одна штука. Любить, це чудова ідея. Ось і вона. Твоя нова персональна викладачка. Ну, як тобі подобається? Дуже. А як вона працює? Її треба активувати. Бу! Дивно, не працює. Є ідея. О, це погана ідея. Мій пальчик. Я не хочу вчитися. Любий, що ти робиш? Тут же є спеціальний пульт. Увімкнути. Чудово, просто чудово. Гей, йоху! Дитинко, будь розумницею. Вчися добре разом із Міс Делайт. Гаразд, а нам із татом треба йти. Міс Делайт за тобою нагляне. До побачення. Бувайте. Ніякого навчання. Я гратиму весь день. Потрібно вчитися, Беккі. Відійди. Ти затуляєш мені екран. Тобі не можна відриватися від навчання. Ти зіпсувала всі веселощі. О, піца. Можна підкріпитися. Тобі треба вчитися. Ти мені набридла. Дай мені спокій. Ну все, можна знову пограти.
спочатку заповни тести. Тобі треба вчитися. Ну, гаразд. Тільки, щоб ти відстала. А можна мені води? Вмираю від спраги. Звичайно. Тримай. У мене є краща ідея. Упс. Гей, міс Делайт, ти де? Куди вона зникла? Дивно. Ти! Ти повинна вчитися! Це вже не смішно. Я вкладу знання у твою голову. Ні-ні-ні! Де ж пульт? Від мене не втечеш. Ні, будь ласка, не треба. Що ж діяти? О, пульт точно. Потрібно її вимкнути. Ну ж бо. Дитинко, ми вдома. А це що таке? Чому ти знову граєш у приставку? І вимкнула міс Делайт? Ні, все не так, як ви думаєте. Вона монстр. Що? Не вигадуй. Звичайний робот. Але як? Друзі, будь ласка, допоможіть. Напишіть у коментарях правду про міс Делайт, аби мої батьки повірили. Дай сюди пульт. Ні, тату, не вмикай. Добрий день. Бекі. Я перевірю твої завдання. Добре з плюсом. Молодець, Бекі. Це хороший результат. Отак, чудова робота, дитинко. Видно, міс Делайт тобі допомогла. А тепер займемося фізкультурою. Ні, будь ласка, не відпускайте мене з нею. Не сперечайся, дитинко. Добре вам провести час, дівчатка. Бувайте. Ми займатимемося тут. Розпилимо. І що робитимемо? Я маю список нормативів. Почнемо з нахилів. Я втомилася. Ось вода, освіжись. Дякую. Тримай. О, ні, тільки не це. Починаємо серйозне тренування. Що? Тримай. Піднімай штангу, лежачи. Вона надто важка. Я сказала, роби. Ти що, збожеволіла? Дитині не можна піднімати таку вагу. Думаєш, правда на твоєму боці? Зараз ми це перевіримо. Відпусти, відпусти. Годі. Лиходуха. Ти, змагайся зі мною в перетягуванні каната. Я? Ні, я не хочу. Захочеш. Гаразд, гаразд. Умовила. Ну ж бо, вдвох ми здолаємо її. Я так не думаю. Ніхто не сміє нападати на мене. Будь ласка, не треба, не підходь. Ви погано вчилися. Ні-ні-ні, не роби цього. Фух, вона у відключці. Фух, пощастило. Постав її сюди. Дякую. Успіху тобі. Привіт, дитинко. А що з міс Делайт? Вона зламалася? Ні, розрядилася. То треба поставити її на зарядку. Ні, не треба. Стривай, тату, не роби цього. Чому це? Бо вона робомонстр. Згода. Якщо це відео набере 50 тисяч уподобайок. Друзі, благаю, скоріше поставте 50 тисяч уподобайок цьому відео. Оу, збій в системі. Ну все, міс Делайт працює. Вчиться далі, дитинко. Ось рівняння. Розв'яжи його. Гаразд. Що? Ти зовсім не рівняння розв'язуєш. Так не годиться. Це все треба стерти. Що? Мій малюнок. Ні, тільки не це. Будь ласка, не перетворюйся на...
У нас новий навчальний план. Що? Як перетворити дівчинку на кетнеп? І почнемо зі зубів. Потрібно позбутися їх. О, Боже, вдій що-небудь швидше. Стоп, робомонстре. Зупинися. Хто там? Більше я не підкорюся твоїм командам. О, матінко. Дитинко, не хвилюйся. Ми з усім розберемося. Ну, хто відповідатиме? Рівняння чи перетворення? Хто знає правильну відповідь? Не знаєте? Тоді ви станете моїми звірятками. Ні-ні-ні! О, що тут у вас? Допоможіть, будь ласка! Добрий день! Хто там? О, помилився аудиторією! Ані руш! Допоможіть нам! Хто-небудь! Зараз, у мене є ножиці. Так, молодець, мамо. Не сіпайся. Мерщій, Люба. Ура! Ну ж, бо, дитинко. Зараз, біжімо, швидше. Якщо косинус звести у квадрати, то буде... легко. Що ти робиш? Мерщій, біжімо. Гей, цур свиня, не я. Люба, хочіше. Хутко, ховаємось у шавки. О, треба було менше їсти. Ось ти де. Ха-ха-ха-ха. Ну ж, бопусько. Фу. А я тебе знайшла. Стояти. Не треба. Не роби цього, будь ласка. Бекі, ти куди? Почекай. Дивіться, хто тут у нас. О, ні. Ну що ж, покатаємося. О, ні, стій, не чіпай мене. Що там відбувається? Щасливого польоту. Будь ласка, швидше постав уподобайку цьому відео. Просто зараз. Моя голова. З поверненням. Ні, ні, ні. Привіт, Люба. Ні, ні, ні. Почнемо перевтілення. Хто там ще? Що ти там ховаєш? Фрейда! Ну ж, бо спробуй розв'язати це завдання. Одиниця. Це правильна відповідь. Що? Не може бути. Відмінно, дитинко. Ти така розумниця. Йоху! Молодець! Так! Я змогла! Мам, тато, біжімо. А ось результати тесту. Молодець, молодець. І молодець у квадраті. Відмінна робота. Що там у тебе? Відмінно із 3 плюсами. Біжу показати батькам. Ховай. Мам, тату, що це? Якась кнопка. А якщо натиснути? Отакої. Оце так. Цікаво, що за цими дверима? Ласкаво просимо до гри. Hey. А! Опіла. А! Привіт. Бан-бане. О, ні. Привіт, принцеса. О, Леле. А хто тут у нас такий смачненький? Така солоденька. Обід сам завітав до нас у гості. О, ліпше обернись. А, тільки не він! Ховайся, крихітко! Куди мені сховатися? Не туди! Тут зайнято! Ні, шукай собі іншу коробку!
я в будиночку. Сподіваюся, мене не видно.